У Росії прощалися із загиблими внаслідок пожежі в Кемерові. В Україні загальнонаціональна жалоба. Люди організували акції пам'яті, у небо запускали повітряні кульки та молилися. У самому Кемерові поховали 14 загиблих. Всього ж, за даними МНС, упізнали 27 тіл. Триває ідентифікація 37. Жителі Кемерова не вірять офіційним даним про загиблих. Учора зібралися на мітинг біля облради і вимагали чесного розслідування та відставки місцевих посадовців. Слідчий комітет Росії вже наступного дня після пожежі висунув звинувачення 5 підозрюваним. Це керівники торгового центру, співробітник, очільник організації, яка обслуговувала пожежну сигналізацію, і охоронець, який, за даними слідчого комітету, не увімкнув сигналізацію. Але той провини не визнає, каже, пожежна сигналізація не працювала з 19 березня, і він відзвітував про це керівництву. Раніше керівник торгового центру сказала, що пожежа виникла через навмисний підпал. Ми це переживемо, виживемо. Хоч і дуже тяжко. Знаєте, давайте будемо просто. Давайте просто будемо разом зараз. Нікого не будемо слухати. Просто будемо разом і підтримаємо один одного. Триматися ми з вами дійсно.